Доброго вечора або дня, як вам угодно. Я давненько не заходив у вод Бліц, тому до вашої уваги будете бачити, як мене роз'єбують там або ні. Да, з того часу, як я востаннє сюди заходив, я тоді ще грав на квадратному моніторі. Зараз уже розширення 16:9. Нібито так. І я придбав на ледве зібрані кошти 1390, IMX 1390. Там він коштував где-то 2 мільйона 370 тисяч. Ну, так що до вашої уваги стрім. Якраз зірки збити треба. Цікаво, тут можна якось мапу збільшити. Ай, чи то візьмеш, мабуть, 125 поставлю. Угу. Ну, якість має тут все на максимальні. Залізо дозволяє. Погнали. Одразу і бій запустило. А я ще й в топі. Ага, а вже беруть. Ай! Тікаємо, тікаємо. О! Зараз підключусь до пантери. Ай, блядь! Сейчас ще один постріл. А, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, там всі в центрі скопились. А теж такий один там. Може у цього Торвандо? А, вже забрали. Ого-го, Т-71 завалив пантеру. Так, поки що 2-1. В нашу користь. Ёбай нахуй отсюда. А, не встиг лошара. Може його на гостю поставити? Хай його розбирають далі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А тут ще в сраку. Оп. Не стоп! Бля, я думаю, все-таки проскочив. Повздуло його. Ну добре. Не встиг. Так, ну тут зіграно.
Угу. Набрать знову туди. Дві влізе. Да, на цій ПТ-шці буде важко, поки не відкрити пушку. Може і базу беруть. Сейчас попробуем, мабуть, СТ-шка ззаду заїхати. А, я не встиг. Так, все, Енріл як використав. Та тобі пізда вже, тікає туди. Оп. Блядь, допомогти треба. Так, не справиться там ще. Оп. Блядь, і я заїхав. Давай задушим його. Ой, ТТшка ззаду. Ой, йоли. К2 їбаний. Так, троє там бачу. Ага, ще один. Це вже 6. А стійте, не рухайся. Так, не сам тебе. Хоча б одного. Ой, сейчас в башенку буде цілить мені. А що таке? А чо? Я ж не на гуслі стояв, йобаний в рот. Заебись, катка. Даже 1390 выше, чем MX 50-100. Щось пізновато запускає катку, коли вже майже всі прогрузились. Чим це пов'язано, не знаю.
3. Ось, да. Оп. Ай! Охуели. Да, блядь. Пизда. Тута. Тута. Пизда. І ніхто ж сюди толком не поїхав. Ой, ще й в топі. Попя. А проб'ю, що ти думаєш, не проб'ю? Ще два шота. А тепер не проб'ю. Тепер треба вицеляти. 3, 2, 5, збився. Ну вилазь, вилазь, вилазь. Далі я вилізу. Мені здається, там ТТшка є. На, нахуй. О, мазай папа. Весело. Ну що, попробуємо. Ну що, вилазь, ёлки. Оп. І я сюди. Оп. Крутись, крутись, давай, давай, давай. Сейчас я в башенку напихаю. На. Так, що у нас по карті? Ага, на це багато. Так. Б беруть. Угу. Я так понял, світ пос'ябували. Ісушка спить, походу. Оп. Нехай ТТшка бере. Оп. Ах ти ж, ніхуя собі. Оце отлетіло. Так, що там у нас? Бам! Косарилий дебіляк. Йоли! Я краще від'їду отсюда. Поки ще не розібрали. І ще промазав.
І... Я так понял, це барабан. Щось наша Ісушка вообще сосет просто. А не, КД пошло. Не будемо забувати, що там ще є. А, вот, перетянула сюда суд. Блять, хорошо її крить. Я тупо на один шот. Оп. Йоу. Так. Охуенный, если вы ПТшку цю. Ісушка живий, не бортом, блядь, серйозно. Блядь, на цього плеєра надо жалобу кинути. Що на Ісушці сидів. Ви бачили, в кінці чисто, блядь, в молоко якесь пульнув. Долбойоб. Він ж, блядь, простояв всю катку. А вон уже двоє йому накидали. А це не жалоба. А це жалоба була мощна. О, IMX 50-100. Чпоньк. Зараз. Просто в этот, в бутылку наливаю воду с одной бутылки в другую со льдом, щоб остужалась швидко. Як я справляюся з пекою. Оп. А наливаю сильно газовану мінералочку в льодяну бутылочку. Уже захват пошел. Заебись. А что у нас там? Ага, я понял. О, яд пантера світиться. Я її не заберу. Походу. Або заберу. Ну де ти там? Кись нахуй. О. А що стряслось? Ой-ой, К2. І я так стою, що ТТшки може вільно. Угу. Ну, я не встиг.
Там ще ПТшка вроде бы. Ага, Тортойс. Трендец, конечно, ПТшка. КВ-4. Там ще одна ТТшка, чи СТшка там. Да, ну Тортойса, в принципе, можно разбирать. Оп. А, ніхуя не розбереш її. Там вся червона. Ну, КВшка, давай, вылезь. Вылезь, давай, башни. Ой. Ой-ой-ой. А ну давай башенку такую же. Чпонь. И все в молоко, заебись. Нахуй сведение. Пиздец. Ебить уже его. О, нарешті. Сильногазований льот. Замовляли. Ох, воно, конечно, дає. По очам. Як багато урона я наніс. Угу, краска. Забрать. За перемоги звичайних або рейтингових. Ага. Тобто треба ще 40, щоб забрати танчик. А що за танчик? 6 рівня, експлорер якийсь. Чесно, мені цей танчик нахуй не нужен, я можу його на голду продати. Особливо сині танчики мені не подобаються. Бо на них опит капає, але це ж не як на преміум танки, що качаєш якісь навички. Там просто накопичується опит і все. А потім переводь опит за голду, да? Ні, таке не влаштовує. Опа. ЛТшки. А я запаленный ВЗшкой, да? Ну вылазь, вылазь. Думаешь, на ходу не поймаю? То есть ты самоуверенно 49. Блядь, понял. Понял. Откатываемся. На 600 нахерачил. ВЗшка. Блядь. Сейчас пролететь. Не, смазал. А что за нахуй? Не дергайся, блядь. ХД. Совсем бачишся? Ой. А що таке?
Дякую. Надо Т-32 забрати. Якщо встигну. А, взагалі бачу? А, я її бачу, да. Оп! А ну в сраку зачищу. Піу! Блядь. Піу! Є. А ну на КД. 20 секунд. Тобто 21. А нас двоє. Ого. О, чекай. ПТшка, мабуть, там стоїть, чекає. Або зараз в сраку заїде. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Та блядь. Точность нахуй. Оп, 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 оп. Да ёбаный насрал! Пиздец, блядь. Нахуй ты подпираешь, пидор ебаный. Мразь, блядь. Здихай тепер. Так, ну эту с девятками сильно можна і не лізти. Бо толком нікого не проб'ю. Класс. Опа, там еще и стежка только что полилась. Хай бере точку. Ага, стежку забрали. Зараз вафля забере Б. Там Су-122-54. А чо на А не захопили, а? Що, дуже сміливі? Так, головне об'єкта не підперти. Бо це буде 300.
Бабочки. Угу. ТК. А ще йому казда буде. А десь ще одна ТТшка повинна бути. Ага, все, видно. 75-ка. Ну що, його пошматують чи як? Піу. Ну вилазь на горку чи що? Що ти там сумуєш? Десять секунд розрядки. Треба є 75-го захавати. Мабуть, не встигну. Оп, да. Ну нічого, двох забрав уже добре. І що вийде? Ай, же заліпи. А по урону не так-то й багато. Ну, зірку зняв вже чудово. ТТБ. Давай 1390 погнал. Да, мапа не дуже. Мені не дуже подобається вона. Independence. Чи як його, блядь? Індіан ПЗ якийсь. Заїхав. Оп, оп. Молоко. А хули нам попадать? Нахуя? Попадать це не наше. Ого! Що, серйозно? Оп! В молоко! Ну, а хули нам? Якраз откадешусь. А он за СТ-шкою став. Походу и пизда. Ага. Пиздец, конечно. Так, трындец, її сейчас зажмуть там. У мене КД її захавує чок. Як я й казав. Таке щось у нас на це розібрали всіх. Майже всіх. Оп, запалений, сейчас прилетить мені куча гівна.
висунешся. Ризиковано. Буду, мабуть, крити підйом. О! Може я хтось влучу. Оп! Сука. Не повезло, конечно, Емілю. Рома. Откадешусь. Зря. Потроху капа. Треба було Азова захопити. Давай спробуємо. Він ж тоже барабан. Ах ты ж ёбаный писюн. Трындець мені. Сам себе в глухий кут загнав. Молодець. Молодець. Сначала як дебіл постояв, потом выскочил. Ну чё, на помилках вчаться. І тут індент ПЗ. Ага, вище має 53 ТП. Да, блядь, я думав, це в мене захопилось. Звуки збивають мене з толку. Можна сказати, що фор дав. Оп, все, пора съебать звідси. Бо наших тут толком не бачу. Значить може прилетіти смачна куля або снаряд, як правильно кажуть. А що у нас там, не поняв?
Що роз'їбали вже, все? Пиздець. Просрали фланг. А чо съёбуем Арсом? Бросили сушку на произвол. Ох, там, конечно, замес. А пизда яка. Вообще пиздец. Ебана вота, блядь, со своей косорылостью. War Thunder краще, рекомендую. Міцніші нерви будуть. И Т-49 сейчас с фугасом, блядь. Оп. А, він тормозив. Сейчас ТТшка по мені влупа, походу. А не, повезло. Да, я втечу. Да, блядь, косорыла пушка. Тепер і сушка, сюди, тобі все одно пізда. Не встигнув. Настріляв херню, конечно. Як кіт наплакав. Ну, якщо не брати 8 рівень до уваги, а тільки 7, щоб качатися. То, в принципі, на тих 4 танках треба. От скільки не вистачає, наприклад, да? 15 і 53. Це 68 тисяч. Плюс 5 тисяч. 58, 70, да? І 20. $25 тысяч. Тут вообще капать. А тут что? Ну тут там менше. Тут ще 8 тисяч, Пантера 2 можна брати. Тільки коштує вона 2 ляма з чим-то.
Не, ну я на цих зірки-то позбиваю, в принципі. О, ще й так вчасно загрузилось. Поехали. Поехали. Т-71, тобі тут не треба стояти. Не слизь, а? Оп, СР-9 там. Сушка. Молоко. Думав, що там сушка стоїть все-таки. Ага, понятно. Посъебом. Сука, стих. Заебись, у нас просрало и справа фронт. Охуенно. ТТшки, блин. Залишили Е10 тут. Ну валить его уже нахер. Что, серьезно? Ладно. Залишим на вас. Минус. Крию. Оп. Сейчас гуслю. Щу. Промазал. Ай. 3, 2. Та що таке? А чо? Не встиг я. Завалили міль тут. А чо, ТТшка, СТшка? А де СТшка? Ага, понял. Пиздец. Серьезно? Ах, ебать, я промазал. Хрена 2. Давай спробуем. Правда, пиксель дрочить. Вот себе идея. Заду. Гусеницы повреждены. Шанс взрыва увеличен. Броня не пробита. Сейчас моя забере. Уничтожен. Валите он нахуй. Чмырить. На. Важкувато. А щоб сушку зараз не забрав. Ні, то і другі забрали, але вона б могла ще
нашкодити. І що це? Нахуй мені надо? Хо-хо! Мощна мапа. Особливо для ЦТшки. Поехали. Оп. Вилазиш, ні? Попадание. Що там, як справи? Оп. Ти ж падла. Куди ж ти там, блядь, пробив, а? Гусеница сбита. Движение невозможно. Угу. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Есть пробитие. Ха, лох. Пробил. Ти ж бабаха, ябаний в рот. Скорость движения и поворота снижена. Пехотка Сука, мене тут розбирають, поворота снижена. як сучку. Гусеницы повреждены. Шанс взрыва. На, блядь, не я забрав. А 75 спасибо. А, там ще і стежка в сраку хуяри. Увеличен. Спасибо. Може допоможуть, да? А? Ніхуя не пробив. Заєбісь. Нахуй мені ця пушка, викинуть її. А, там ще это, 69-ка на горі. Вицілює, мабуть, мене. Або намагається. Сейчас я 75 в сраку уебе. Ах, нет. Повезло. А, да! Тільки не в сраку, а в борт. Блять, не очікував, що я наскатився. За будинок. О, пішов. Далі без мене. Буде смішно, якщо вони цей бій програють. Там як виходив, було 4-2 в нашу користь. 4-2, це більше ніж пів команди. Хоча, ну да, більше, ось бачите, тут 7 гравців.
Хоч раз поїхати направо. Уже це беруть, ну це там дуже до них. В принципі, нічого вражаючого. А що, у нас одна ТТшка пошла туди? Там троє, нас тут четверо. Двоє на це походу, один на А. Сліпу таким КД не кинеш. Джет Тігр. А ну отъезжай. Отъезжай назад! Эгей! Давай вперед. 606. Давай, каде, блядь. Він далі не поїде, походу. Ну виїжджай ще. Або ще більше назад здавай. Да назад здавай, що ж ти. Давай. Піу. Ну що таке? Заховався. Вицілювати намагається. Спробують в піксель в'їбати. Ну бачите, яка точність. Мощно. Єбаш, для тігра. А я СДС. Пробую замаслати. Ага. Там вже без мене. О, є 75-ка. А що у нас 3 на 4? Йобаний брат. О-о. Піу! Тікай! Фух. Ага, фух. Щас ще от поприїжджають ще двоє. Буде мені ніфіга не фух. Так, і ще один з цього боку буде. Спускаюсь вниз. Оп, до побачення. Десь ще УТшка. А, добрий день. Піу! Щас є 75-й накоцає мене. Піу! Ще й тараном возьме. Нет, блин! Ну давай. На, нахуй. Ну. Тепер справляйтесь самі. Хто залишився? Давай, забирай СТ-шку. Дивись, тільки не підставляй під К-91, а? Не будь дебілом. Ну от дебіл. Отходь. Ще один. Пів. Ну ладно. Я 75-ту не забудь. Зліва. Сейчас я не дочекаюся, що він перетер. Або є 75 йому в сраку зайде. Той розвернеться. Раз. Ну і ще один постріл. Давай, ще один постріл. Два. Ну де, блядь? О, пиздец. Давай. Сворачивай быстрее, пока не розібрали. Оп, горить. Ну що, огнітушитель не купляєш, чи що? Пиздец. Тобі КД винесли. Ох, ти ж йобаний в рот. А що, все? А що, все, насосався, блядь.
Ще й на третьому місці я. О, історі. Виграш. Це там, де копальня. Ну да, я ж казав, що буду ржати, якщо програють. А що таке? А навились зірки? Ох ти що. Да. Ну погнали. Чудова мапа. А що таке? А чё у нас съебалось тут, а? Я ще й влучив. Ауч! А оце по мені вже. Тепер будуть чекати мене. Да, зашибись, там всіх розібрали зліва. Всі такі мощні, блядь, попрем, рознесем. Там їм їбало снесли. Блядь, оце точно. За що я люблю воту, бля? А то що косарила пушка. Всегда. То рикошет, то ще якась хуйня. Нахуй не нужна. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Піу! Пизда мені. Оп. Блядь, поручі не пробив. Заєбісь. Ну, не ховайся, не ховайся. Добре. Я їбав воту в рот, блядь, за її точність. Що таке? Ой, а я тільки гуслю покоцав. Йолки-палки. Щоб, блядь, пробить отак от з самого початку. А нахуй надо, ви шо? А що, це я сам остався? Як неочікувано. А чому ми тільки одного вбили? Пиздець, блядь. Отак і граю в такі ігри. Це ще раз пояснюю, що я покінчив з цією ігрою. Тоді. Бо все, що зараз відводи, навіть освітлення якесь. Ну, коротше, що великі, я то спочатку розчарувався у великих танках, тобто World of Tanks. А потім, вроді, о, вот Бліц, нормально, все. 3000 бойов, все. Далі хуйня.
почали різати, то залупу якусь придумувати. Режими срані. Мене ще дивує, як я ще до такого рівня викачався. Чисто на вільному опиті. Досвіді. А в них вся паті, тобто не, ну, команда. Вся команда викачана, окрім нижнього, самого нижнього. Ті вже прокачані в повний. Ох, чує, якщо я зараз звідси не з'їду, мені потім капець буде. Не пробив. Було б де тут пробивати. М? І це при тому, що я в топі і не пробив, ну вообще заїбись. Тікай, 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 тікай. Ой-ой-ой. А де 15? А. Ага. А, ага. Щочку сюди. І то не пробив. Заїбись. Спасибо нам. Що там, чиста пушка? Ніхто не сидить. Короче, слита катка. Сенсу чекати, поки мене садять, думаю, нема вже. Ну що ж ти? Що ж таке? Поки мені там АТ-15 сраку накине, да? Ну і що? Ну розвернуся, і що далі? Думаєш, в мене тут нема проблем? Без тебе, а? Бач, справився, ох, умнічка. Зараз мене розберуть по частинам. Я тепер сам справляюся.
А, уже все, проїбали. Поки я виходив. Звісно, що тут прямо направо. Ха, майже всі направо. А, може ще й не дуже на горку лізти. Може звідси відпрацьовувати. Пустой М1. Оп. Давай, відпрацьовуємо. Ах, сушка протопила конкретно. Оп. Ще й був, нихуя собі. Щось неймовірне. ЛТшку розібрали. Рано осталось. Зліва, мабуть, ТТшка буде шариться. О, як я і казав. Та сама ТТшка. А ну. Не встиг. Значит, вперед, блять! Ну, сука, заебешь. Облегченный, сука. Еще ПТшка десь пошарится. Блять, 0 урона. Ну, прошил вроде. ПТшка. Мабуть, там буде. І спавна. А чому ми виграли? В смислі, я не бачив, щоб її розмотали. Або є нашими ярликами, де наші танки закрило прямо на мапі. Хоча справа не бачив. І захвата не було повного. Добре. Ого. Альтать. Объект не спи, блин. 752. Object.
Ах, ти ж йоп. Оп. Пів хп виніс. А що таке, а чого откатуємося? А, объехать хочешь? Не, вафля будет стоять далі. Оп. И. Стоп. Забрал. Бамы тут плотненько. Ну, отъезжай, отъезжай. Ну, добре. Там щасливо. Що там, 3 ТТшки? 50, 100, із 3. 3. Оп. Уезжай, елки-палки. Угу. Хоть урон прошел. Аж Там ВЗшка, ПТшка, СТшка десь зникла з радарів. Не дуже мені це подобається. ВЗшка забрала. А ти думаєш, мені не треба? ВЗшка на ісушку схожа. Съебался? Там СТшка на этому, на захвате. Пиу! Ну. Да блять, мені пизда. Непробиваемость охуенно. Вибачай, я 75-й. То що вот така хуйня, я не виноват. Ну ти понял. А в принципі, тут уже і виходить, сенсу нема, ще затушить. Пиу! Ну. Угу. Лобом лучше. Танкуй. Тебя хуй пробьешь борт, пробьешь, конечно. Не вылазь бортом. Угу. Ну, борт не выставляй. Так. Угу. Я ще й на 3-му місці.
Якийсь наказ дали. Угу. Давай тоді так. Щоб по урону вибити на 3-й степені. Бой начинается. Мапа, конечно, хуйня. Запалений. Непонятно ким. Що там К2? Вилазь, вилазь. А знов запалений, хуй пойми де. А от тут. Ага. А, вон і стежка. Зашибись. Ну що таке? Вилазь. Вилазь. Оп! Пробитие. Пробитие. Так пізда. А, мене стежка сняла. Ну, отак. 4-3. Ще їх кожна хто виграє. А що таке? Чекаємо на щось. Довго. Що, серваки лагають чи що? А що таке? Ніхто на А не їде. Що за черки, блядь? Ау. Оп. 1375 запалився. Ку-ку. Ай, а що це? Ага.
Злякався. Ну вилазь, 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 я тебе як комаху мухобойкаю. Ага, піздаємо. Не від мене. Оп. Піксельочек. Який хуй проб'єш. Перешли, мабуть, зліва на полі. Багато. Оп. Ну ти ж теж хуй попадеш. Чекає, чекає, видно, чекає. Не вилазь. Добре, і я тоді вилізу. А тепер хай вони вилізуть першими. Та що за хуйня, блядь? Опана! Гори, сука! Вот так вот, ну. Тебе захопили. Та ёбана косарила пушка. Щас Тігр приїде. Познайомиться зі мною по повній програмі. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Ага. А, в нас ще двоє? Понятно. Ну что, мы сейчас страх прям. Угу. Оп. Як я і казав. Тут стана. Забрала. А ні, вбив тігр її. Ех. Якщо б виграли, такий би бій був чудовий. Ой. Що там, Ісушка? Бій там був. Бац. Як знав, брав ПТшки для виконання цього завдання.
Опять якась залупа. Що вона мені дає, хуй його зна. Ага, із переліку хуйня, окрім 4 рівня преміум. Все інше можна продавати. Я ще до цього дойду. Там якраз 3 бустера по 3х. Думаю, на Пантері всі можна викатати. Auf geht's! Wir haben sie voll erwischt! Ага. Ай-яй-яй. Getroffen! Sie kann jeden Moment reißen! Чё их тут так дохуя? Оп. Валить его, пока можете. Пиу. А? А? Не? А чё? Слабо. Сейчас одна тычка как раз. Ёбаний в рот. Це він весь червоний. Спробую кудись пробити його. Оп, блять, промазав. Сушка якраз тоді вилізла чудово. Саме ЛТшечка. Вилазь, вилазь. Давай. Ходи. Кис-кис-кис нам. Оп, поїбало, хлоп. Оп. Wir haben sie! КД. Та без Б. Wirkungstreffer! 1 хп. 2. Оп. Noch so ein На und гостю sie sind якраз fertig! час. Оп. Noch so einer und die sind 50-ка, fertig! конечно, с борта пробивает вообще. Оп. Блять, він трохи угол підібрав. І... Оп. До побачення. Оце бій, оце да, оце я розумію. Розмотали всіх. Правда, на початку, я думаю, мене зараз розберуть там всі, коли я брав точку А. Оп.
Ще й 45 тисяч сюди. Далі. Так, мапа не зовсім чудова. Це ж, блядь, що робити? Блин, нужно так же наверх. Бля, я думаю, я и перескину. А, да. Да. Оп. Раз, два. Вот здесь. Оп. Давай. На, нахуй, стопорим. Чудово. Угу. 2-2. Хуйово. Треба допомагати. Мазай папі. Тримайся. Там даже уже сушка охуела 152. Оп. Сейчас, если меня доберут, будет хуёво. Шо? Гусля? Да бля. Валить их нахуй. Вот так вот. Чудово. Забирайте, 50-100, там вообще лоу. Хоть на таран бери. Все. Чудово. Ще один чудовий бій. Правда, я вмер. Що у нас там? Майже 2000 урона. А досвіду дали так само, як в минулому бою. Третє? А ні, навіть друге. Що у нас тут? Ой, ще 3 ікса. Дванадцять перемог. Да, 12 перемог. 3-2. Що там, залупа якась? Ага, 5 по 3х. Це ми зараз досвід піднімемо. На пантері, мабуть. Коли пушку. А ні, пушка нахуй не надо.
40 тисяч не вистачає на ЛТТБ. Ну, тобто 30 тисяч. Щоб Т-54 забрати. А тут у нас 83. Это 78 тысяч не вистачає. 78, да, плюс 56. Тобто мінус 56. Це 22 тисячі не вистачає на Т-43. Щоб на Т-44 перейти. Оці 3 танка стопудов треба. Ну, давай вже ж німців відкриємо пошвидше. Тим паче легко летить на Пантері. Я запалений. Все. Знов запалений. Тут двоє, можливо троє. Угу, двоє точно. І проскочу. Ні. Оп, троє. Влезет только там это самба, блядь. Оп, башенку попал. А что такие, блядь? 3001 ВД, блядь. Вылазь нахуй. Что такие? Что такие? Опа. Блядь, не пробиваю, а чё схуяли, блядь? Ай. Ай-яй-яй. Ауч. А что за хуйня? Ну иди. Там сейчас сзаду ТТшка, блин. О, погнали, Рахман. Ебашим, ебашим. Оп, совсем раз. Нет, нет. Ох, успів втекти. Якийсь, блядь, фараон нам. Тікай. Ай, ай, а нема чим тушить. Все нахуй. Загорів. Да. Ой, бать, що за танчик нахуй. Тікай, тікай. Тобі пизда. Ну, бігай чим. Зайдись. Із 2. Вилазь чи що? Що ти тут будеш дрочить стоять? Пока ты по мордяке настукаешь.
Тобі в борт там зараз прилетить із стежки. О, блядь, на дрочі зараз. Оп. Той на КД. А башні. Отож, правильно виїхав. Охуєнно, я б сказав, виїхав. Все, заложив його. Пу. На. Такий бій був охуєнний. Мабуть, зараз 2000 урона буде. І... А ні, 1100. То так здалось, бо в такий азарт зайшов. Ого, слот в ангарі дали. Охуєнно все. Антенна. Чого би ні, хай. Не користаємо. Уже майже і лям набив. А зайшов тільки 9000 було. Ого-го. Туди-сюди наступний танк придбається. Не, ну Пантеру можна залишити, щоб Тігр другого відкрити. Блять. Не, съебалось, звідси називається. ПТшка справа. А не СТшка. Я, мабуть, запалений. 44. Так, тепер запалений стопудов. Зараз мені як прилетить. У борт. Ще там ПТшка, ЛТшка, в зеленке, мабуть, справа. На ПТшка вон уже Су-101 не запалився. Мабуть, захопленням бази виграємо. А де ЛТшка? Чо вона спить чи що? АФК, дроч?
Не, так не цікаво. Не цікаво. Єбать там когось щось дрочить. А то екскаватор, наверное. Чи грейдер, як ви там правильніше. А ми виграли. Уху. Правда, урона 0. Виграти не зробивши ні єдиного пострілу. Хм. Тут одна гілка. Тут теж одна гілка. І оце тепер думай, що швидше відкрити. Давай на Т-44. Будемо розвиватися. Ну, на 43-му, щоб 44-й відкрити. Чи який там Т-54. Ні, облегчений то після ЛТТБ. Бой начинается. Мапа, конечно, срань. Стоящие в самом дну. Семерка против восьмерки. Да не єдина сімірка. Тут менше половина команди сімерок. Точку взяли, треба съебать звідси. Т-23, Г-3 на перш похоже. Смився, запалив мене. Есть пробитие. Ох, я що, ще й підпалив? Пробил. Чудово. Пародія на Іса, блядь. Третього. Пробитие. ЛТшка там, 49-та. Пробил. Задушнив, 44-й. Пробил. Та щас заклюєм. Заклюєм, заклюєм, заклюєм! Пробитие. Та забирай, забирай, забирай! Що таке, чи я встигну? Я Противник встигну. уничтожен. Все. Оп. А що у нас там? ТТшка, ТТшка, ПТшку не бачу. Зараз спробуємо ТТшку розібрати, але це мені треба швидше. За камінь. Броня не пробита. А зараз все проб'є. Я тільки броню ще й очко його. Забрав. СВ. М. СМЦ, чи як там, блядь. О, піу! Пробил. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, К2, К2. Пилот контужен. Скорость движения и поворота снижена. А вы заебете. Слава богу, нашел пишу. На отдачу. А що таке? Що таке? Давай, вилазь. Оп! Блять, надо було на гуслю. А він на гуслі, мабуть, і стоїть. Ну стій, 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 далі. Броня не пробита. Що збиваємо? Давай, давай, давай. Скидуємося, хто скільки може урона. Пробил. Не встиг. Зараз би ще на гуслю його посадить. Ще йому ззаді напіхають. Оп. І ще ФВшка. Бац! Чудовий бій, чудовий, просто чудовий. Оце команда охуєнна.
сконцентрувались по порядку на тих. Ще й підтримку получив, да? Ага. Ха, має навіть 2500 урона. Ахуєть. Оце натикав. На Т-43. Що у нас там? Кланове завдання? Чпоньк. Бустери. Погнали далі. А погоді. Скільки я там досвіду отримав? Щось я не поняв. Шесть тисяч. Ага. Тепер зрозумів. А, ну да, тут було 15 з копійкою. А я то думаю, блядь, не понял. То я перепутав, що в ЛТТБ 10 тисяч, а тут... Ну, типу, я думав, що тут 10 тисяч було, а в ЛТТБ 15, а вийшло навпаки, по факту. Тому тут уже 22 тисячі, плюс 57 та це вже десь 80 тисяч досвіду. Ще трохи тут намаслать 3 ікса. І якраз можна буде 44-ку відкрити. Мабуть, за будинком. Десь там. Я теж побачив. Ну тікай, да. О, ну да, він тік. Логіка моя. Вилазь. Що ж ти? 3, 2, 1. Бля, чую, мене тут розберуть, як ніхуй п'ять. Я лучше відкачусь. Ну, вилазь. А, чё, попутал я. Сейчас пролетит. Движение невозможно. Тикай. Y5. Y5. Ой, а там ще є стежка. 44. КСК якась. Ну должен же ж тут вылезть. Ёбаный в рот. Гори, сука. Отлично. Ще ПТшка, блядь, сзади. А, совсем, блядь. Что такие? Ой-ой. А, нам прикрывают зад. Ну чудово. Ох, вуха на нахуй. Блять. Ну шо, вылазь. Чи я вылезу? Домовились? Блять, срака. 69-й, давай, вылазь. Оп. А, блять. Там його знизу хуй проб'єш. Під углом якраз. І нам зад довго не прикривали.
Що таке? Ну чо, Ісушка, ти заплохіла так, а? Отак от, блядь. Так все добре йшло. Нічого страшного. Від цього ж не використовується бустер X3 досвіду. Там, мабуть, буде десь 600 урона. А, навіть більше трохи. О, в саме дно. Бой начинается. Це тобі надо. Оп. Не вилазь сильно, сушка. Сушка. Ну не вилазь, сушка. Ти ж не розумієш, а? Ну так от, зараз тебе розберуть там по шматкам, ну і до побачення. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробил. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Пробил. Есть пробитие. Давай, вылазь. Сушка, ты ж, блядь, пиздец. Броня не пробита. Да ладно, ебать. Сейчас допоможем, як можем. Есть пробитие. Пробил. Ну вибачай. Шо на БК виніс? Охуєнно. Якби не БК, зараз би забрав його. Сука. Тепер чекаємо кінця бою. Що ще робити? Да, давненько я не грав з боєм. І поняв, що я їх удалив нахуй тоді. За що в боті тут тупо оцей круг сведення, це піздець. В War Thunder ти хоча б знаєш, куди ти снаряд пустив. Що він там прям майже в ту точку і потрапить. А тут отакий круг в метрах двох, ну, це я так прям грубо кажу, пальну і фью, блядь, мимо, або рикошет. Заебись. Ото, блядь, попадання. Я так понял, сейчас разберу чиха. Ну, може ти просто звик і War Thunder толком не юзав. Зараз капець, чи це буде. Отак от, блядь, всім пиздець. І вбили тільки одного. ЛТшку на началі. Ну, отож, що залітає, коли не ждеш. Це в тому сенсі, що в тебе залітає, коли не ждеш. А не ти їбашиш. Так, у мене десь через хвилин 40-50 вимкнуть світло. Тому я ще недовго постріляв. Що ти маєш на увазі?
А, та вже пізно, то ти замітив дуже-дуже. Я вже 2 години як граю. Хай наступний раз. Як раніше. Блядь, МТшки ніхто не бере. Ні, я не видалю. Я тоді пам'ятаю, що я видалив через те, що, по-перше, місця не вистачало. Ой-йо! Накаркав. Ой-ой-ой-ой-ой. Нахватався. Ти що? Нам-нам-нам. Хоча б точку захопити. Що? Не, ну нахер. Тут же съебать отсюда. Оп. Да ёбаный в рот. Наводчик контур. Что ж такие, а? Увеличивается. Ёбаный наводчик. Бак поврежден. Да ладно. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Пробил. Оп. Всього забрали вже краще. Ага, я понял. Бля, ну там КВ-1С. Так, собі розклад. Ща гоп прилетить. А він тормозив якраз. Там чи проти ПТшки бодається. Оп! Він мене вже забрав, ну ладно. Добирай, ПТшка, Су-100, ебаш нахуй. Там на 2 шота тобі. Максимальний рівень 8. У мене рівень 7-8, от такий. Я просто все разом качав тоді. І якраз воно так і виходить, що 7-8 не більше. Є преміум тапки там 6 рівня, 5, але преміум я не рахую, то чисто на фарм. А зараз я качаю. Ха. Цікаво, що точку С ще не почали захоплювати. Поки розносить. Мощні, да? Ну якщо в тебе є 8 рівень, то чудово. Блядь, Із, зверни увагу на те, що в тебе слева картонка нахуй. Ти її прекрасно можеш пробити. Оп, блядь. Як і тебе пробити можуть прекрасно. Один шот на Т-25-2 і все, і до побачення. Тигр, ебаш, тигр. І не пробивала зараз. Йому повезло теж. От 10-й то зрозуміло, бо ти тоді якраз вибачив. А 8-й, а 7-й. У мене ж більше нема рівнів. А, ну заїбісь, якщо є всі. А якщо не помиляюсь, то в тебе там прям танки вроді би є. Мого рівня. Подожди. 95 тисяч зараз, чи що? Щось я не зрозумів скільки. Ну. Скільки? 600 тисяч. І 1700. І лям 700. Не вистачить.
погнали далі, хулі. Що дивиться на них. Кажу, що не вистачає навіть вільного досвіду. Та ну чого, накатаємо. Да, мапа, конечно, херня. До речі, я вчора думав тобі напомнити про Бліц. Але потім вспомнив, як ти часто ноут запускаєш, і за чого передумав. Сейчас, мабуть, тут бочинок. Опа! Та не нравится тем, что слева там засядут, а справа тяжи выебут, и все, и пиздец. Что ж ты зробишь? Оп. Ну, давай, что ж ты. Оп. Блять. Ох вы суки, натыкаешь. А от ти. Пояснює, що мапа не дуже подобається. Всім чотирьом. До побачення. Блять. Ну окей. От це тебе. Теж ти сказав тільки що вспомнив, як часто ти з нами граєш. Я такий, ага, ні. Окей. Мало ли, може ти не гуляєш уже давно. Або через мобілку. Бой начинается. Ну окей, а на ви тоді хоча б. До речі, ти забув мені про щось написати в Телеграм. Ух! Ах, ты ж бля, понятно. Ебать, и что я сам тут? Да ну нахуй. По съебам. Сейчас тут. Ага, я думал, она меня перестріляє. Оп, є 25-ка. Оп. Угу. Угу. Поврежден, опасность взрыва. Есть пробитие. Сейчас откадешится. Есть пробитие. Пизда мене. Гусеница сбита. Движение невозможно. Ёбаный рикошет. Сейчас завали. Уничтожен. І чомусь так виходить, що я перший здихаю. Да, у мене на самих високих. Ща Фердинанд пизда. І ще одна тичка от ВЗшки. Да. А наші молодці, конечно. Розкидані, як мурахи по землі. Чпонь. Ще й підпалив. Чпонь. Чпонь. В дві пушки. ХТшка залишилась в якому місці. Ні, ну в принципі ще й чудово зіграли, але не я.
що в нього, блядь? Прицел, що ли, на пушки, а? Ха-ха. Мушка, мушка, а? Єба, що за танк там, блядь? Якась консервна банка, блядь. Ого! Саме так. Ну, копанки. І хз де тримати. Поехали. Ще півгодини в мене є. Пробил. Возила. Ще одне влучання. Впевнений я. Десь тут. Не бачу його. Я стільки відвернусь і він засвітиться. Оп. Оп. Есть пробитие. Чудово. Ой-ой-ой. Рикошет. Треба допомагати. Наші ПЗшки. Поки її не розмотали. Давай, давай. Ах ти шо, ПТшка десь там, блядь, на базі йобаний. Ох ти ж, сука. Пробитие. Да. А, ні, то може і даже тяж. Дрочмастер. Готов. А ні, ПТшку не видно. Ну що таке? Оп! От'їду! Пробитие. Рискнуть? Ну давай. І ГРП там стоїть собі на чилі на розслабоні. Ага, намагались, походу, по мені відпрацювати, в камінь в'їбали. Є, але я включив національну. Пробил. Ха-ха. Ну, мені до вподоби національна озвучка. Тобто граю я на французах, там французькою мовою розмовляють. На німцях те саме. Ну, не французькою, а німецькою. Ну, от що я маю на увазі. Нахуй ці колекційні еті. Що воно дає? Ага, 1000 вільного опиту. Окей. А оці, чого я не можу обміняти? Антенни.
Навіщо? Наприклад. Не ж говорю, на який івент? Ти зустрічав такий івент? На якому воно знадобилось? Отож. Якщо б івент, то воно б було там, де де я у цей музикальний програвач обміняв на досвід. Це моя думка така. Так, а я ще й на другому місці. Вилізу на когось. Засвітився. Тікаю. А, там ПЗ-4С-ка. Умере. 3, 2, 1. Есть пробитие. ТТшка? Не, СТшка. Ну запали, не знаю. Там ПЗшка справа. Що за рогатий танк, блядь? Олень чи що грає? ПЗшка вже тут. Пробитие. А що таке? Пробитие. Ні, то олені. Пробитие. А ну ще стій. Отпадла. Оп, тик. Ой-ой-ой. Черчилль. Ой-ой-ой. Танк горит. Двигатель поврежден. Максимальная скорость снижена. Есть пробитие. Казан чи Хелсинг, блядь. Танк поврежден. Ёбаный в рот, що ж ти такий слабий? Пробитие. Пиздец мені. Пробил. Попал. Блядь, попав. От, сейчас пролетить. Уничтожен. Не, ну 1600 урона нахуяриться тоже не так-то и просто. Не, ЛТшка, не вылазь, не вылазь! Не будь лохом, блядь. Ну окей. Ризиковано капець. Там один шот ПЗ-4С і щас забере цю ЛТшку, от промах. Раз. Як я й казав. Тільки не ПЗшка, а Черчилль. Оп. Ну шо, Черчилль, хуярь. Стерва, помагай. Ух, еба, а шо, у Черчилля цього фугаска чи що? Блять. Це гумореска. Стерва, шо там, як дела? Шо, серйозно? Стерва, блять. Ёбаный в рот.
Ну що, крути тепер. Бам нахуй. І піздець. Фух, як повезло, що в неї 3 набої, а не 2. Отак от. Я навіть знову на першому місці. Угу. Угу. Bewegung! Пиріжки з капустою. Домашні. Вижарені. Угу. О, метелики. Це странно, що нікого нема. Може є ПТшка там вдалі дрочиться. Оп! Уф! Ну захопимо точку, сібаємо звідси. Або підемо Т-34 100 їбашить. Ще думаю, краще не лізти. Захоплю точку і тікаю звідси. АТшка там, АУТшка там, СТшка тут, ТТшки там. Сейчас в бочину прилетить. Боя лошара получается. Пока. Ох, ти ж йо! На одну тичку залишився. А, вон оно, він переїхав. Капзда мені. Оп. Вот так вот, блядь. Мікс Дефендер, блядь, який ще. А, 4 набої, а не 3. Ого. Пиздец ему. Так, ну не тупи, чувак, ёбаный в рот. Вот так и играй с такими раками. Эмиль на КД. Т-77. Один набой проебал вообще, кудись там, блядь, голову отвернул. Оп, горим нахуй.
Залишився один. КД. Оп. Раз. Два. І ще один не пробив. Угу. Ще йому ззаду напикають. Не будемо дивитися, як над ним знущаються. Ну, удачі. У мене все одно ще одна катка. Або дві. Я думаю, навряд чи дві. Оглянемо. До 5. Потім світло вимкнуть по графіку. Bewegung! Оп, ЛТшечка. Сейчас там ще є тесточка. Який звук? Стосовно чого звук? У мене зі звуком все. Оп, Wir haben sie voll erwischt! оп. Ох, умничка, хелкатик, сюда. Дурочка, бля. Уф, я тоже не умный. А что таке? Че я тут сам? Самісінький. Та промазав лошара. Оп. Ігор. Noch so einer und die sind fertig! Єбать, сушка сняла стежку. А там ще одна ПТшка. Мабуть, мені треба тікати. Або нас допомогу кликати. Так, ще остався тігр. І зараз, мабуть, спуститься до этого. Зараз сушка ще попробує в'їбать мене. РЛВ там правіше.
А не, сушка. Понял. Сейчас нагору піднімусь. Давай швидше, блін, пантера. Це пантера чи хто? Ой, тараном сняв. Пізда мені! Ну що, добивайте, хлопці. Тепер їм габела буде. Єшка, лох. КВ2, їбаш. Їбаш! Лох номер 3. Про першого я мовчу. Що таке КВшки, йобаний брат? Джексон, давно надо було туди. Сракотан видно, КВшка, ёбаный в рот. Ебать, выкинь свою пушку конченую. Сейчас тир тебе натыкаю опять. Вообще картон ебан. Оп, вылазь, выше бери. Слева. Да ты что, серьезно? Там слева у него планочка біля гусель. Ох ти ж пиздець. Ну що, Джексон, забирай Арла. Пау. І тігра тепер. Зараз откадешиться. Давай, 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 давай. Пау. Йобаний брат. Що, один Джексон не справиться? Ну нарешті, блядь. На ще одну катку вистачає часу. Ну що там, що там? Давай. 1000 урона, ля-ля-ля. Угу. Мікспа. А ящик. Бой начинается. Пантера, ми вдвох вилезем. Ох, не доводлінне. Ах ты, сука, в башенку попал мені. Пробил. Угу. Пробил.
Ах ти ж йобаний в рот, що там за підер такий? Блядь, вибачай! Нет! Нет! Уничтожен. Якийсь смещер. А, крушитель, блядь. Угу. Невчасно, невчасно. Сушка, в'їби уже його. Тікає там, блядь, стоїть. О. Завалом їх чи ні? Ох ти ж, блядь. Вали його, вали. Оп. Ще. І тікай. Тікай. Крушитель зробив свою справу. Дивись, крушитель. Оп, край. 2, 1. Або юдочка. ЛТшка то саме кидає. Беріть точку. Крушитель, да ти долбойоб! Ох ти ж йобаний в рот. Ща ЛТшка його забере. На горку він виїде, оп, виїхала. Сейчас цього лоха снимуть. В пиксель, блядь. Це повезло йому. Там бабаха, коса. Я Черчилля снимаю, це ЛТшка. Неужели ты вспомнил, что он существует? Блять, за двома зайцями повиниться, не понял, понимаешь, що кажуть. Черчилль. Сейчас бабага снимаю его. Охуенно тема. Все четко играют, блять. Ни одного проигрыша. З такими темпами, мабуть, на ще один бій вистачить. За 5 хвилин швидця. Бой начинается. Може за тим зайти. Пробил. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Попадание. Пизда мені. Бак поврежден. Та йобаний в рот. Харе. Та сібалися. Уничтожен. І хто? Із 2. Блять. Та й... Що, блять, косарила ПТшку. Класс.
ПТшка, ти серйозно? Ну. Сейчас я мікс розбирати буде. Бац! Бац! Давай, давай, бац! Оп! Клас. Там ту ПТшку надо розбирати, блін. Бац! Не-не-не-не, тікай, тікай! Не загравайся. ВЗшка. Не тут. Мікський барабан. Не забувай. Пиздец. ХП не равне. Що то барабан, що цей барабан. Це хіба що якщо наш від башні відіграє. Або заникається, поки захоплення баз буде. По часу виграти. А, ніхуя. Бац! Бац! Ну-ну-ну. Еймік. От і все. Да, дохуя урона. Отак і накатали. Тому дякую вам за перегляд. Даний запис стріма буде зберігатися на моєму YouTube каналі, а посилання на нього можна знайти в описі каналу. А щоб не пропустити наступні стріми, натисніть на сердечко. Все. Пока!